скончался район Смелянский район. Так вона і знову почалася гарна дорога. Коротше кажучи, була невеличка ділянка, кілометрів, мабуть, 7-10 десь так, поганої старої дороги. Зараз знову нормальна траса. Свіженька, таке зроблено, ще тепло. Гарна дорога, можна їхати. Друзі, заїхав до Сміли вже. Що хочу сказати. По суті, дорога нормальна була. Виїхав зі Сміли. Дорога чудова. Мені казали, що дорога на букву Г. Але дорога класна. Сміла, звісно. Я трохи тут заблудив. Це вже в мене було колись таке. Я не так часто тут, скажімо так, подорожую, але вже було таке, не знаю, вона для мене якась особлива. Сміла специфічна, таке розташування, якесь воно трошки, мені здається, розтягнуте. От, і я завжди чомусь потрапляю на коло. І там, і цього разу я попав, що чуть не поїхав на Черкаси. Але нічого страшного, погода класна, машин немає. От, я нікуди не спішу. Їхати приємно, скажімо так, погода нормальна, така, не жарить сьогодні. Виїхав зі Сміли, траса класна, будемо надіятися, що вона буде такою до самого Кропивницького. Друзі, коли класна дорога, граю якась приємна музика, це взагалі чудово. Музика в дорозі, це особливо, коли дорога гарна, це взагалі класно. Після Сміли, поки що дорога нормальна. І реально ділянки доріг, які справжня Америка, як говориться. Наші захочуть, можуть зробити не гірше, ніж в Європі чи в Америці. Друзі, на Україні такі краєвиди чудові, що прямо серце радіє. Природа клас, люди класні, але чогось не вистачає. А якби ще дороги були класні, то взагалі. Дощ, воно вже не про дощ, дощу немає. Так, поки що дорога класна, будемо дивитися, їхати далі, коментувати. Друзі, Кіровоград. Дорога нормальна. В цілому
приїхав зі Сміли, дорога була нормальна. Вона тут була зроблена давно вже, в принципі, нормально. Трошечки застаріла, хотілося б трошки краще, щоб вона була, але в цілому дорога нормальна і претензій немає. Зараз об'їзна Кіровоград. Тетя, проїжджай скоріше, будь ласка. Ти взялась на дорозі, красуня. Кіровоград ми будемо об'їздити, щоб не їхати по Кропивницькій. Це його Кіровоград по старій прив'язці. Кропивницький. Кажучи, друзі, бачите, яка дорога? Дорога не покращилась. Така дорога Кропивницького йде. Коротше, треш. Знову. Я тільки що не встиг включити, щоб зняти. Такий був, така діляночка була, такий участочок дороги, що взагалі ж. Просто катакомба на дорогу. Дві тисячі двадцятий рік, Україна, такі дорожки. Причому це ж дорога.
чувак зараз кидається, опа. Трошки. Людина розігналася, не подивилася, що в дорозі. А попереду ось такі несподіваночки, такі дарунки. Автодору, чи як там? Коротше кажучи, Кропивницький Кривий Ріг – це треш. Це жесть. Тут якраз би на конях можна було їздити, ось така яма. Це так ями. Це треш. Так що, краще літаком. Жартую. Тільки набираєш швидкість. І відразу починається треш. Жестяк. Не хочеться вживати нормативну лексику. Будемо користуватися словечками. Типу треш і жесть. Ще маленький нюанс. Місцями йде якесь чи то ремонт дороги, чи то будівництво, незрозуміло. Хто буде їхати, друзі, попереджую. Я тільки що чекав в одну сторону проїзду машин. Ну, як зазвичай це буває. Десь хвилини, мабуть, хвилин 10. Десь так. От, а з другої сторони, в свою чергу, в протилежному русі чекають інші машини. Таке буде вас чекати також. Ця дільниця, цей участок, мабуть, знаходиться десь посередині між Кропивницьким і Кривим Рогом. Діляночка закінчується, знову, бачите, закінчується. Починається знову. Ділянка. Чи то будівництво, чи то... Зупинитися, зупинився спеціально. Дивіться, яка гарна церква. Спеціально зупинився, щоб бачити таку красу. Знов катакомби почалися. Частинами відео зйомку, бо закінчується заряд. І знову вимушений включити, тому що ще один такий невеличкий шматок дороги. Просто жахливий був. Я не хочу вас сильно страхати, щоб сильно вас не налякати. Але то, що є, то є. Показую проблемні
дитя на дорозі. І реально на цьому, на ділянці від Кропивницького до Кривого Рогу їх більше, ніж від Києва до Кропивницького. Вже, мабуть, в 5 разів чи в 10. Коротше кажучи, кому потрібен в Кривий Ріг, треба вибирати. До Кропивницького дорога нормальна, далі жахливо. На жаль. Ще один такий момент. Закінчується заряд. Ось, закінчується відео скоро, але я знаю, що тут є неподалік місце, де розбився Кузьма Скрябін. І зараз я його буду проїжджати. Буду проїздити. І мабуть, зупинюся. Так, в'їжджаємо в Дніпропетровська область. Друзі, я близько біля своєї мети. Криворізький район. Так, нормально. Нарешті. Друзі, ось в цьому місці загинув Кузьма Скрябін в ДТП. Є версія, що його вбили. Друзі, хочу підвести такий невеличкий підсумок. Тим, хто має їхати до Кривого Рогу із Києва, можна поїхати так, як я їхав. Траса до Кропивницького нормальна, можна сказати, дуже добра. Тобто там проблемних ділянок було дуже мало. Загалом вона дуже нормальна дорога, можна їхати. Дуже комфортно. Значить, з Кропивницького до Кривого Рогу все бачили, я все вже сказав. Але хто не має іншого вибору, можна їхати так. Хто має вибір, чи хоче поїхати, є трошки довший шлях. Це треба їхати на Бориспіль, з Борисполя на Кременчук, Полтаву, по тій стороні до Дніпра. І з Дніпра можна їхати на Кривий Ріг. Можна доїхати до Черкас, звідти їхати також. Ну, багато є шляхів, як можна їхати. Тут проблемна ділянка, це якраз під Кривим Рогом. Кропивницький Кривий. Ось таке. Друзі, я дуже вдячний вам за увагу. Дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Якщо якісь моменти є, де щось незрозуміло, ви пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячний за ваші коментарі, за ваші відгуки. Підписуйтесь на канал. Канал у мене такий трохи творчий, трохи музикальний, трохи про життя. Акценти я взагалі стараюсь робити більше на життєві моменти, хоча творчість теж вона присутня. Взагалі бажаю вам чудового настрою, всього найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб знали, коли приходять нові відео. І до нових зустрічей. Пока. Бажаю вам гарного, всього самого найкращого. Кривий Ріг, друзі, все.